Скільки я його знала, він завжди мав одну мету. Знищити половину Всесвіту. Якщо він збере всі камені вічності, то зробить це в одну мить. Якось так. То як там його звуть? Танос. У нас є перевага. Він прийде до нас. У нас є те, що він хоче. І ми цим скористаємось. Стосовно твого плану. Він наче нічого, та насправді це хрінь. Тому дай мені розробити план, і тоді у нас буде щось пристойне. Ого. Кінець вже близько. Коли я закінчу, залишиться тільки половина людства. Все врівноважиться. Саме так має бути. Хай тебе запам'ятають. Пітер, дуже приємно. Доктор Стрендж. О, це ваш нікнейм. Тоді я – Людина-павук.